На 66% вище норми. Ситуація із захворюваністю на ГРВІ та COVID-19 в області. Скільки коштуватиме освітлення головної ялинки міста та що про її встановлення думають тернополяни? Чоловік про вагітність так і не дізнався. Дружина загиблого військового Світлана Тленюк переживає втрату і готується до пологів. У Тернопільській області рівень захворюваності на грип ГРВІ та COVID-19 на майже 66% перевищує допустимі показники. За останній тиждень захворіли 5105 людей, з них 2439 – дітей, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Тернопільська область знаходиться на захворюваності з високим рівнем інтенсивності епідпроцесу. Якщо говорити про абсолютні цифри, то за 46 тижні захворюваність склала 5105 випадків проти 4209 випадків. Це ріст на 19%. За словами Оксани Чайчук, за останній тиждень на COVID-19 захворіли 279 людей. З початку підсезону ми почали реєстрацію 40-го тижня року. Зареєстровано вже 6 летальних випадків від COVID-19. Буквально на цьому біжучому 47-му тижні вже зареєстровано 3 випадки. Всі випадки – це люди старше 65 років, всі вони мали супутні захворювання. У Тернополі цьогоріч планують встановити головну ялинку. Про це нам повідомив директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Олег Лихіцький. За його словами, це буде штучна ялинка, яку придбали раніше. Встановлювати її розпочнуть у понеділок, 27 листопада, а засвітити планують до Дня Святого Миколая, 6 грудня, розповів Олег Лихіцький. Буде друге місце, по-перше, тому що на даному місці, де колись вона стояла, проводяться роботи по влаштуванню водопостачання нового, і там будуться роботи такі, що будуть заважати. Ялинка буде сунути трошки вперед. Ілюмінація та сама, що була 4 роки назад, у нас, звичайно, стало менше іграшок, тому що процеси тих років, які ми ставили, трошки вони понищилися, але, я так, наскільки я розумію, школи наші будуть робити патріотичні такі саморобні іграшки, які будуть теж повішені, встановлені на ялинці. За словами Олега Лихіцького, на встановлення головної ялинки грошей з місцевого бюджету витрачати не будуть. Витрати на електроенергію погодилися оплатити підприємці Тернополя. Чоловік розповів, що за приблизно півтора місяця у попередні роки на електрику витрачали до 8000 гривень. Ми запитали у тернополян, яких зустріли на театральному майдані, чи підтримують вони рішення щодо встановлення головної новорічної ялинки у місті. Я вважаю, що українцям треба трошки підтримати в такий важкий час новорічний, такий різдвяний настрій, тому, напевно, так. Я думаю, нічого поганого в цьому не бачу. Все рівно вдома кожен це зробить, мабуть. Напевно, що більше нічим так. Я думаю, що хоча б заради діток робити їм хоча б якесь таке мінімальне свято для них. Не варто однозначно ставити, коли в країні йде війна. Краще ці гроші спрямувати на армію. Я проти. Це не час для святкування. Нагадаю, минулого року головної ялинки в Тернополі не встановлювали. Таке рішення прийняли у міськраді після онлайн-голосування, яке провели серед жителів громади. Тоді 70% людей, які прийшли опитування, проголосували проти її встановлення. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Гілки пшениці та засушена шипшина тернополянки декорують гільзи до Дня пам'яті жертв голодоморів. Соціальна працівниця Карітасу Оксана Кочерук розповіла, як прикрасила гільзу. Ну, оскільки тема голодомору, то тут в нас є і обрізане колосся. Оце і обрізане якби колосся, воно впало. Його якби розстріляли чи що, і залишилися тільки будь-які. Гільзи передали військовослужбовці із 67-ї та 45-ї бригади. Про це повідомила речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко. Психологиня роти патрульної служби поліції області Владислава Кунченко каже, разом із колегою прикрашали лампадку. Ми використовували такі більш значущі елементи калини, жовто-блакитної стрічки, колосячка, і знизу у нас такі чорні квіти, які символізують на основі це темне наше минуле, але у майбутньому так, чим вище ми піднімаємось, тим яскравіше ми намагаємось робити наше життя. Дизайнерка Лілія Пацелюк каже, задекоровані гільзи виставлять на театральному майдані до Дня пам'яті жертв голодоморів 25 листопада. Як для прикладу для наших учасників, я виготовила гільзу, яку я прикрасила колоссям, як символ нашої України, і також засушеними ягодами, як символ пам'яті Голодомору. Також для цієї акції в нас буде використано 17 декорованих самогільз і 40 недекорованих.
Ці гільзи використовують вдруге. Вперше їх використали під час акції «Соняхи пам'яті» до Дня пам'яті захисників України, розповіла Ганна Василенко. Наталія Бунчук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. Волонтерка Василина Новосад організовує виробництво безкаркасних тактичних нож для українських військових. Розповідає, займається цим майже рік. За цей час вдалося виготовити 1600 нож. Їх отримали понад 300 підрозділів на різних напрямках фронту. Жінка каже, шиють ноші так, аби вони відповідали потребам бійців. Їх можна кріпити до рюкзака, до одягу за допомогою карабіну. Отже, розкриваємо її. Ось так вона буде виглядати в розібраному вигляді. Розмір її згідно стандартів НАТО. Це є 2 метри довжини на 75 сантиметрів ширини. Такий розмір дозволяє їм витримувати бійця масою загальною разом з обмундируванням, це до 150 кг. Тут закріплені дві стрічки для кріплення тіла. Ручок загальною кількістю є 8 і по 2 додаткових з двох сторін. Таким чином, каже Василина, людину на ножах можуть переносити від 2 до 8 бійців. За потреби пораненого може тягнути один військовий. Жінка розповідає, щоб ноші були міцними, важливо використовувати правильні матеріали. Основна складова цих нож – це, власне, є струпа, оскільки на неї йде найбільше навантаження. Ми використовуємо 40 мм струпи, на одній ноші це орієнтовно йде до 20 метрів такої стрічки. Вона є міцна і гарно скріплює загальний виріб. Також використовуємо тканину. Тканина, основний критерій тканини – це є міцність і те, щоб тканина була не важка, для того, щоб ноші легко можна було переносити під час бойових завдань. Також використовуємо фастекси для кріплення. Виказуємо вам щиру подяку за надану допомогу у вигляді нож, які нам дуже-дуже згодяться в нашій роботі для допомоги нашим побратимам. Щиро дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Василина Новосад розповідає, аби пошити одні ноші професійній кравчині потрібно 4 години. Інколи буває, що плюс-мінус таке затишчя, то ми виготовляємо 50-60 нож у місяць. Інколи буває, що до 200 нож у місяць потрібно, тому що є багато запитів. Пошив здійснюється на даний час, це є 3 професійних швеї, які шиють ноші. Також додатково в нас є в Тернопільській області підприємство, яке згодилося нам також виготовляти ноші на вигідних таких для нас і для них умовах. За словами Василини, зараз працюють над 4 партіями по 50 нож. Гроші на виготовлення збирає з донатів. Собівартість одного виробу від 350 до 500 гривень. Готові ноші передає через волонтерів або надсилає поштою. Саме зберігання є простим, оскільки вони є компактні. Не потрібне спеціальне місце для їх зберігання, зберігаються вони вже власне тут. Саме ці ноші сьогодні вже відправляються з волонтерами в зону бойових дій на 2 різних напрямки. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. 47-річна Світлана Тленюк з Тернополя чекає двійню. Вона – вдова захисника України Богдана Тленюка. Жінка прийшла на прийом до клініки, де за її вагітністю спостерігають лікарі. Бачите, які нас красиві малюки? Це дівчинка така красуня, танцюристка, Світочка, вона в тебе буде. А оце дівчинка якраз справа, так? А там хлопчик дуже подібний на чоловіка, теж буде герой України. Ви чуєте серце свого сина? Серце б'ється. То неймовірне щастя, це неможливо передати це словами, знаючи, що в тобі б'ються сердечка твого коханого. Я з таким нетерпінням чекаю, коли я візьму їх на ручки і зможу їх поцілувати, обняти. І це мене тримає. Це мене тримає. Звістку про те, що скоро стане батьком, її чоловік так і не почув, розповідає жінка. Адже про те, що вагітна, вона дізналася на третій день після його похорону. Пара прожила разом 2,5 роки. Увесь цей час мріяли про спільну дитину. Для них обох це був другий шлюб, розповідає Світлана. Від першого у неї двоє синів. У липні минулого року старший Назар загинув на війні. Молодшому Олексієві зараз 15. Богдан дітей не мав. Брав участь в антитерористичній операції. Коли почалася повномасштабна війна з Росією, добровольцем пішов на фронт. Служив на Донеччині. Щоразу перед виходом на бойове завдання чоловік телефонував їй, розповідає Світлана.
Каже, 4 липня почула його голос востаннє. Як загинув Богдан, дізналася від його бойових побратимів, розповідає жінка. Це відео вони зняли під час одного з боїв. Хлопці відбили були дуже велику територію на Авдіївському напрямку, і коли поверталися назад, вони підбирали всіх поранених. Почався обстріл, попала прямо йому в спину. І того пораненого хлопця, якого він виводив звідти, відкинуло на 15 метрів, а Богдана зразу на смерть. Його обручку я постійно ношу з собою на пам'ять, і як його серце коло себе. На пам'ять про коханого Світлана вишила бісером картини. На одній Богдан під час виконання бойового завдання, на іншій вони обоє після одруження. Чекаємо на народження моїх крихіток, такий скарб. Звичайно, дуже важко без нього, але я збережу цей скарб для нього. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Дев'ятнадцятирічний борець з Білої Сергій Подолянюк розповідає, у спорт прийшов першокласником. Хлопець нещодавно переміг у всеукраїнському турнірі з вільної боротьби «Тернове поле» у ваговій категорії до 79 кілограмів. Це так змагання високого рівня. До повномасштабного вторгнення проводились кожного року «Тернове поле». Це є майстерський турнір рейтинговий серед чоловіків. Завжди приїжджають зі всієї точки України, щоб позмагатися за звання майстра спорту. Борець каже, у цьому турнірі виборов не лише перше місце у своїй ваговій категорії, а й звання майстра спорту України. Зараз готується до Кубка України з вільної боротьби, який відбудеться у грудні в Білій Церкві. Цей спорт – це невід'ємка частинка мого життя, тому що як-ніяк вже більше 12 років я провожу в ньому. Мене відправили батьки на цей спорт ще в першому класі. Я почав займатися та одразу ж сподобалось, тому що розвиваються всі частини особистості. Як і фізична форма, так і ментальна форма, психологічна, і техніку розвиваєш, і рухливість, і взагалі здоров'я підтримувати. Ну, як на мене, це один з найкращих видів спорту. У спортивній залі проводить майже весь час, 6 днів на тиждень, лише неділя – вихідний. Як почалася повномасштабна війна, то перестали так часто проводити змагання, та було дуже важко набратися десь досвіду. Мені повезло, тому що перед початком війни дуже часто їздив на змагання, та мені вистачило цього досвіду, щоб продовжити тренування суто в цьому залі. Сергій розповідає, у 2021 році брав участь у чемпіонаті світу серед кадетів з вільної боротьби, який проходив у Угорщині. Каже, тоді перемогти не вдалося, тому знову хочу потрапити на цей чемпіонат. Планую продовжувати займатися далі йти до нових звершень, можливо, війти до збірної України, щоб нормально боротися потрібно як 4 аспекти, які, на мою думку, є головні так і в житті. Це фізична підготовка, тобто постійність на тренування, не пропускати тренування. Так само це харчування та режим, які невід'ємною частиною до цього, до підготовки є. Це рано вставати, харчуватися лише нормальною їжею, щоб були сили та енергія. Тренер Сергія Валерій Красовський розповідає, зараз працює над вдосконаленням техніки та фізичної підготовки. Чемпіонат України дає можливість поїхати або на Європу, або на світ. Там вже вони ділять перше-друге місце, хто куди їде. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.